ті, хто підписували ці бумаги, ці папери, це руський народ, руські люди, а не українці, без здравого розуму. І вони так от розуміють, от для них це, от як Путін сказав, так воно і є. Для нас це стається наша країна, і ми будемо відстоювати її, і свої права. Мені якось дивно. Є суверенітет. Ми – країна. З якого-то року ми стали? У нас є держава, є кордони, є міністерство. Я не розумію, чому люди вирішили, що вони можуть це змінити ось так. Чого так? За що? Це наше життя і ваше життя. Емоції, обурення. Вообще, я не знаю даже, як це коментувати. Вважаю, що це нелогічно, тому що це неправда. Вони їх, ну, це не їхні. Тож вони і не повинні їх чіпати. Все, дякую. Скажімо так, моя земля, їх треба виганяти. Всіх.